Родичі та друзі захисників Маріуполя зібралися біля катедри у Тернополі на мітинг. Із портретом свого чоловіка на прапорі прийшла маріупольчанка Марина. Мій чоловік зараз перебуває вже в травні, буде 2 роки, як в полоні. Ми сьогодні виходимо на акції для того, щоб наша держава, наша країна, весь мир не забував про наших хлопців, про наших, які мужньо захищали, які боронили не тільки Маріуполь, але всю Україну, які дали можливість перегрупуватися всій Україні для того, щоб не захоплені були інші міста. І дуже хочеться, щоб не забували про них. Дуже хочеться, щоб почали відбуватися обміни. Ірина Кир'янова каже, прийшла на акцію, бо в полоні її друзі. Розповідає, була в Маріуполі до останнього. Допомагала азовцям, доки в неї не влучили уламки міни. Тоді захисники міста допомогли їй виїхати. Жінка прийшла з плакатом «Доки ми п'ємо каву, їх катують». Поруч з нами було таке місце, де хлопці поранених звозили в підвали. І ми готували з моєю сім'єю, сусідами, готували їм їсти, тому що там вже не було чого їсти, а в нас була картопля. І в якийсь день так я була вдома, готувала, і через кришу мені прилетіло 2 уламки від міни, бо росіяни кидали. Вони кидали по житловим будинкам, вони не думали, куди вони попадають, в кого. Їм було все одно, вони просто хотіли все зруйнувати. І отак от мене прилетіло, але в нас не було тоді вже ні лікарень, працюючих, ні медиків. І мене Азов забрав до себе і надали першу допомогу, яку змогли. І вже от 15 квітня буде 2 роки, як я виїхала з міста. Багато людей живе своїм життям зараз. Ну, це правильно, це нормально. Люди повинні жити нормальним життям. Просто коли ми живемо зараз в спокійному місті, як Тернопіль, ми повинні пам'ятати, за чому так сталося. Співорганізаторка акції Наталія Дубиніна каже, виходитимуть на мітинги, доки їхніх рідних не повернуть. Розповідає, вона теж маріупольчанка. Її наречений Дмитро в полоні. Зник зв'язок з ним десь в березні місяці, потім він вийшов в квітні. Трошки ми спілкувалися в травні, коли вони вийшли в полон, він просто набрав, сказав, що він в полоні, чекати його не скоро і все. В Азові він з 2014 року. Діана Кочуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.